Спортивної п'ятниці, фанати швидкісного спорту. Сьогодні 26 листопада, і в студії Слото Кінг вас вітаю я, офіційний коментатор змагань, від якого сьогодні лунатимуть найгарячіші новини великого швидкісного чемпіонату. Нагадаю, що йде вже п'ятий день змагань, та ми вже знаємо нікнейми переможців заїздів. І ось цікаво, що саме ми пропустили від останнього нашого ефіру. Давайте подивимось. Що цікаво, у середу справжні баталії почалися лише під вечір. О 21-й годині розпочався заїзд на трасі Fruit Cash Holden Link. Від початку і до останнього оберту на треку неможливо було виділити лідера, бо ліди регулярно змінювали один одного на лідуючій позиції. Та досвід учасника Ксенія 8 рішуче дав заявити, що гуму нюхати будуть інші учасники. Та з розривом у 44 бали обганяє свого суперника по зовнішньому колу. CK Pro Kiska у свою чергу отримав 578 балів заїзду. Це була перша гонка з серії епічних перегонів. Адже о 22-й годині та о 23.30 на треках Exqueleto Explosivo 2 та Book of Demigods 2 були без винятку схожі результати. Режисер, прошу вивести на екран рейтинг обох заїздів, щоб нікнейми цих справжніх фанатів швидкості бачив кожен. Особливо бажаю відмітити потрійний обгін на третьому повороті – Dark Sun, якому він приніс 762 бали, та Світланка із рекордними 1002 балами. А поки переходимо до наступного дня. У четвер пілот 7117 показав наробітки вільних заїздів, обігнавши Серж 198713 та Фіртін на трасі Бакс, показавши загальний бал невеликий, та динаміка розвитку справді вражає. На 28-й хвилині закінчився переможний заїзд для пілоту ЗЗРТ, котрий з 8-ї хвилини не пропускав ані Чемпіон 77, ані 12.32 до переможного подіуму. Проте вони легко посіли призові друге та третє місце. Що особливо, різниця між усіма учасниками була лише в один бал. Чого не скажеш про трасу Dark Reels, де з 20.30 до 20.58 проходив заїзд, у якому пілот Xan XXI1, стартувавши з поул-позиції, утратив лідерство на останньому колі перед пілотом з нікнеймом Барон та загальною різницею у 19 балів заїзду. А доки йде п'ятий день турніру, у тебе є можливість спробувати себе у якості справжнього пілоту цифрового боліду та розпочати своє власне гран-прі з блекджеком та бонусами на сайті Slot King. А щоб не пропустити наступні новини, не забувайте підписуватися. Та будь королем, як не крутий.